На відміну від металевих мішеней, які самі по собі повністю є вищою залікової зоною, картонні мішені мають різну кількість залікових зон. Ця класична мішень картона, наприклад, має 3 залікових зони. Альфа, Чарлі, Дельта. Ну так вони називаються в міжнародних правилах і так само прийнято в Україні. І за влучення в ці зони нараховується різна кількість балів. Найвища зона по центру, далі йде периферійна, яка оцінюється меншу кількість балів. І остання, третя периферійна зона, найменшу кількість балів. Межі зон визначаються перфорацією між ними. Також перфорацією визначаються межі мішені. Якщо стрілець під час виконання вправи влучить в зону, наприклад, Чарлі, не перебивши перфорацію, йому зони Альфа, йому зараховується виключно влучення в зону Чарлі. Якщо перебита перфорація між зонами Альфа і Чарлі, йде зарахування влучення в вищу зону. Аналогічно обраховуються і промахи по мішені. Якщо стрілець влучить по краю мішені, не задівши перфорацію, йому буде зараховано промах. В картонних мішенях формату А4, чому А4? Тому що вони по розміру відповідають стандартному аркушу формату А4. В таких мішенях є лише 2 залікових зони.